влітку, трохи про зиму. Міжнародна федерація хокею оприлюднила новий рейтинг національних збірних. Ранглист змінився залежно від результатів чемпіонату світу. Навіть на українцях це позначилося. В який бік? Переможці чемпіонату світу росіяни змогли підвестися з четвертої на третю позицію. Учасники фіналу фіни зберегли за собою другий рядок. Ну а лідерство утримали срібні призери Олімпіади у Сочі – шведи. Цікаво, що олімпійські чемпіони – канадці лише четверті. Дещо покращила свої позиції збірна України. Порівняно з попереднім рейтингом, вона підвищилася з 21-ї на 20-ту сходинку. За словами легендарного наставника збірної України та київського «Сокола» Анатолія Богданова, наші хокеїсти нині відчувають на собі розвиток хокею у Європі. Сьогодні ми граємо у першому дивізіоні «А». На думку фахівця, цьому причина – втрачені 90-ті. За це час ми могли вирости хокеїста там 10-12 років, але поки от... особенно не выросло. Но в этом году вот в сборной уже были ребята, которые наши настоящие украинцы и молодые такие, там, Захаров, Благовит хорошо сыграл. Чуть старше это, конечно, игрок, но тем не менее все равно молодой, потому что по существу Украина уже так, с составом, который далеко за 30 был, игроки заканчивали, играли в чемпионате мира, играли успешно. Важно, чтобы вот из этих ребят выросли настоящие такие лидеры. Сьогодні в Україні, принаймні до останніх подій у Донецьку, була гіпотетична можливість бачити якісний хокей. Клуб «Донбас» виступає у КХЛ, щоправда, українців там обмаль. Богданов зізнається, спочатку скептично ставився до цього проєкту, створеного поспіхом, але сьогодні змінив свою точку зору. Польза від цього є, і хотілося, щоб її було більше, щоб це сказувалося на підготовці ігроків для збірної команди України. Тим більше, що можна порівняти «Динамо Ріга», допустимо, у них ігроки, які больше двух пятерок, которые играют в сборной команде, то есть это латыши. Значит, в Минске, может, не в той степени, но тоже, значит, у них более двух пятерок. Ну, президент, он же батька Лукашенко, значит, сам играет в хоккей, и он дает такие указания, чтобы не менее двух пятерок было, значит, возможно, и больше. Значит, тот же Казахстан, значит, тоже у них достаточно много своих игроков, и вот команда в этом сезоне снова в элите играет. Вот как там они сыграют, будет трудно сказать. То есть вот нам нужно как-то вот эти две разновекторных цели, как-то их нужно все-таки постараться объединить, сблизить, чтобы и Донбасс хорошо выступал, и чтобы сборная тоже выступала, хорошо поднималась. Но все-таки главное, это чтобы у нас были школы, потому что если не будет игроков, вот мы на старых выезжали, а уже сейчас они, этот резерв, он кончился весь со склада, то, что осталось от советских времен. А вот эти еще ребята молодые, еще не готовы. На думку Анатолія Богданова, сьогодні хокею заважають меркантильні інтереси тренерів, які виховують майбутню зміну. Вони приділяють увагу більше тим хлопцям, у кого платоспроможні батьки. Я просто ще вспоминаю таку, як почти що легенда. Это в Финляндии было. Это Анатолий Владимирович Тарасов покойный, значит, его пригласили прочитать какой-то курс лекции. Он приехал туда, и потом решили в конце сделать такой, там, ребята лет по 14-15, сделать турнирчик, две команды. Говорят, давайте, ну, вернее, встречу двух команд. Анатолий Владимирович, давайте вы наберете команду, вы их не видели, никого не знаете, и мы вторую команду там наш тренер наберет. Ну, и Тарасов, он сказал, я надеюсь, смотреть на них не буду. Значит, давайте вот кто мальчишки сами приехали на тренировку с своими мешками, значит, эти будут в моей команде. А тех, кого родители привезли на машине, они пусть будут там играть. Вот. Ну, это, конечно, она не столь, наверное, 100% правдива, потому что, в общем-то, в Финляндии практически все дети привозят на машине. Вот. Но его команда, те, так сказать, которые самостоятельно добирались, они обыграли тех ребят, которые были родителями доставлены на этот матч. Сегодня в украинском хоккее прогресс відсутній. Та чомусь не поспішають залучати фахівців, які знають шлях до перемоги. Навіть легендарний Богданов не затребований. Прикро. В общем-то, всі пропозиції, які хоч коли-небудь, якщо поступлять, не слишком поздно, надіюсь, значить, я готов їх розглянути і допомогти, чим зможу хокею України. Тому що, собственно, ребята, команда, значить, тренери мої колеги, те, що ми робили, те, що коли він піднявся хокей на хороший, високий рівень, ну, звісно, больно дивитися на те, в якому стані знаходиться сьогодні. Руслан Свірін, телеканал «Київ».